як доказ. Поклонська чітко сказала, перше, як ви щойно цитували мого керівника, про те, що переміщаються в'язні з тимчасово окупованої території на територію Російської Федерації. Згідно з положеннями 4-ї Женевської конвенції, це є пряма заборона. Тобто особа, яка є ключовою фігурою в, скажімо так, окупаційних органах влади, а тепер і депутат Державної думи Російської Федерації, чітко констатує злочини, які вчиняються Російською Федерацією відносно громадян України, які проживають на окупованій території. Поклонська розказувала також про зібрану колегію, так, яка була для організації виборів. Вона підтвердила той факт, що вона знає, що відносно неї здійснюється досудове розслідування і їй пред'явлено підозру. А це досить вагомий аргумент, тому що таким чином вона не зможе сказати, що органи правопорядку діють однобічно. Тобто, що вона повністю усвідомлена стосовно стану досудового розслідування. В нас і так, беззаперечно, були до цього докази її обізнаності, тому що постійно працюють її адвокати, вони ознайомлюються з матеріалами наших кримінальних проваджень, в яких вона є фігурантом. Зараз у нас розглядається клопотання про здійснення спеціального досудового розслідування в суді стосовно пані Поклонської. Там також працюють її захисники. От одне засідання мало бути 2 числа, 2 червня, воно перенеслося в нас, здається, на 23, якщо я не помиляюсь. От, тобто, але кожен цей факт, кожне сказане нею слово – це додатковий елемент до підтвердження зібраних раніше нами доказів про причетність її до тої чи іншої ситуації, до заборони Меджлісу, коли вона говорила в своєму інтерв'ю про те, що вона вручала пану Чубарову документи, так? Якраз в цій частині і є питання до неї, і ми пред'явили підозру в частині заборони діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу, коли вона зверталася з відповідною заявою до Верховного, так званого Верховного суду Республіки Крим. Вона говорила якраз і про події і застосування ретроспективного законодавства, про події 26 лютого, які відбувалися під Верховною Радою, де було засуджено нашого пана Чийгоза, і який, відповідно, зараз у нас депутат Верховної Ради. Також це вкладено в її підозру. Вона підтвердила ті факти, які ми знаємо, але ми не можемо, скажімо, її запросити зараз безпосередньо до нас, хоча ми вживаємо відповідних процесуальних заходів. Вона це підтвердила публічно. Для нас це додатковий